Сьогодні, 16 жовтня, Міжнародний день перезапуску серця. Ми покажемо, як ми проводимо непрямий масаж серця, що це не важко, що це може робити кожен, навіть дитинка маленька, навіть похилого віку людина. І від цього залежить життя когось. На жаль, не тільки дніпряни зараз, і взагалі в Україні не дуже багато людей, які обізнані з цією темою. На жаль, дуже часто ми приїздимо до таких, до людей, у яких зупинилося серце, і їм нічого не роблять до приїзду швидкої, тому що люди просто не знають. Тому ми хочемо, щоб якнайбільше людей вміло це робити. Ми оцінюємо, дишить наш пострадавший, либо не дишить. Ми робимо це за 10 секунд після того, як ми обезпечили проходимість дихальних путей. Кладемо одну руку на лоб, вторую кладемо на підбородок, запрокидуємо голову, наклоняємося над пострадавшим і оцінюємо по принципу «вижу, слышу, ощущаю». Вижу, ми дивимося на грудну клітку, піднімається ли вона. Слышу, ми слухаємо звук дихання. І відчуваємо, ми відчуваємо поток воздуха із його дихальних путей. Ми знаходимо центр грудної клітки, ставимо одну руку на рівень ключиц, вторую руку на окончання ребер і з'єднуємо наші руки. Іменно це та точка, де має бути компресія. Ми зажимаємо наші руки в замок, нижня рука залишається рівна, верхня ложиться зверху і зажимається в замок. И основание ладони мы кладем на центр грудной клетки. Скоро я уже выехал. Спасибо большое. И совершаем нажимательные движения таким образом, чтобы у нас была прямая линия между запястьем, локтем и плечом. Делаем это с частотой 100-120 в минуту на глубину 5-6 сантиметров. І працюємо так, поки не прибуде наша скора. У нас тут неподалік 23-та школа, де дефібрилятор є, єдиний, мабуть, в Дніпрі. Ми не знаємо, ми знаємо це десь на місяць-два назад, був він один. А зараз програма така просувається, і реаніметро у метро в Києві, і ми хочемо, щоб і в Дніпрі більше їх було, але, на жаль, поки що не можемо на це вплинути. Я все время рассказываю своим курсантам, обучаемым, что его сердце уже остановилось, вы уже хуже ему не сделаете. Даже ваши неправильные действия могут привести к тому, что, возможно, вы его спасете. Лучше любое действие, чем бездействие, поэтому нельзя бояться. Сломанные ребра говорят о том, что вы неправильно поставили руки. Переставьте свои руки и продолжайте дальше.